Гинуть невинні люди. Якщо ви хочете захистити свою родину, землю, майно, підпишіть петицію на закриття повітряного простору. Якщо ви хочете захистити свою родину, землю, майно, підпишіть петицію на закриття повітряного простору. Якщо ви хочете захистити свою родину, землю, майно, підпишіть петицію на закриття повітряного простору. Знищити наші будівлі, захопити наші землі, гинуть невинні люди. Якщо ви хочете захистити свою родину, землю, майно, підпишіть петицію на закриття повітряного простору. Якщо ви хочете захистити свою родину, землю, майно, підпишіть петицію на закриття повітряного простору.